Я в шоці, просто в шоці. Оце неможливо, це в принципі, це неможливо вообще ні в яких парах. Щоб зібралися люди за своїм бажанням писати диктант. Ви пам'ятаєте всі диктанти в школі? Це неможливо в принципі. А особливо, коли йдеться про героя місцевого, хто з нас знає місцевих героїв? У нас всі вулиці або Хмельницького, а раніше Леніна. Да? Поль відкрив Руду, а ми відкрили поля. І ми відкрили Дніпро як місто. І ми відкрили оцей весь край, який колись був козацьким, зараз став лідером індустрійним, але тим не менше, це все ланки одного ланцюга. Ви запитуєте, що поєднує їх? Ви запитуєте, що поєднує їх? Чи звертали увагу на скромний постамент на проспекті Дмитра Яворницького, пам'ятник Олександру Полю? Чи відомо вам, хто ця людина, що так докорінно змінила долю нашого краю? Так і сталося. З часом передав експонати нашому історичному музею.